О Єзу, наймилейший
нас щиро отдается найсвятейшему сердцу Твоему, как еще больше з'єднаться с Тобою. Многие из учений не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебя, поражаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Езу наиласковейший, и притули их до святого сердца Своего. Благодаром будь нам, о Езу, не только верникам, якие николи не отступились от Тебя, але и сынам родотравным, якие Тебе покинули. Да поможи, как як наибольшей, вернулись яны в Господский дом и не сгинули от нестачи и голоду. Будь благодарен для tych, кто помруковать и празднезводил, отлучивший от Тебе, приведи их до пристанку правды и единства веры, как утка настала одна ушарня и один пастырь, а дары костел Твой беспечных свободою. Дай ущим народам супокой и сгоду, учини, как на всю земли от краю до краю один узносивший голос. Хвала сердцу, разъявое пришло для нас избавление. Ему хвала и пошана навеки. Аминь. Таямницу сакрамента. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам Господин своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували усоветом Твоего откупления, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь.
и с Духом Твоим. Сьогоднішнє святої мшо первим як подяка Богу за 5 год біскупської сакри біскупа Олександра і 5 год святарства ксенза Дмитрия. Пропросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласть наисвятейшее обряд. Бог всемогутна, и вам, браты и сестры, что сгрешил я времени, думкою, словом, учинком и занедбанием. Всемогутный Боже, учини, как мы завсёды шановали и любили имя Твое святое, бо Ты николи не покидаешь без опеки тех, кого отуляешь своей отцовской любовью. Распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить уедности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Аминь. Читання книги Плачу Єремії. Загубив Пан, не пошкодовал все поселения Якова, разбурил у гневе своим твердыни дочки Юды, скинул на землю зняславу володарства и правителя Ямона. Молкливо сядет на земле, сядят на земле старцы дочки Сионовы, посыпал их ли попелом своя головы, подперезались рыздом, опустили головы свои до земли. Девы Иерусалимские, снесили очи мои от слез, хвалюется нутро мое, выливается на землю печень моя, за знищение дочки народа моего, коли дети и немовляты гинут на улицах города. Своей мати кажется мне, где хлеб и вино, и падают, як баранины, на улицах города, выливаючи души свои на угодні своих мать. Что мне сказать тебе? С чем поравнать тебе, дочка Иерусалима? До чего приподобить тебе, как тешить тебе, дева, дочка Сиона, бо великое, як море смещение твое. Кто ж тебе вылечит? Пророки твои вещали тебе пустое и марное, и не выкрывали беззакония твоего, как поперечить твой полон. И открывали тебе объявления и лживые, и спокусливые, ускликая сердце ихнее до Пана. Над мурами дочки Сион проливай, як поток слезы день и ночь. Не давай себе спокою, не давай odpoczynku з ринком очей твоїх. Уставай, кричися от ночі, на початку кожної варти. Виливай, як воду, серце твоє перед обличчям Пана. Уздымай его руки свои за душу твоих детей, что млеют от голода на рогах усіх улиц. Это Слово Божие. Дякую вам, Богу. Про життя своїх убогих не забывай ніколи. Про життя своїх убогих не забывай ніколи. Навошта, Боже, ти откинув нас назавсьоди? Чому розпалився гнів твій?
покутує. Єсус каже йому: «Я прийду і вилічу його». Сотник же сказав в отказ: «Пане, я не вартий, каб ти увійшов під дах мой, але скажи тільки слово і очуняє слова мої, бо і я чоловік подвладний, але маю під собою жовнірів. Кажу одному иди и иди, и другому приди и приходить, и служе моему зроби тое и робить». Почувши это, Єсус здивився і сказав тим, хто йшов вслед за ним: «Справді кажу вам, ні в кого у Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу ж вам, що многие прийдуть з усходу і заходу, и сядут за стол с Авраамом, Исааком и Якубом в володарстве небесном, а сыны володарства будут выкинуты вон у тему, там будет плач и скрежетание зубов». И сказал Иисус сотне: «Иди, и як поверую, нехай станется тобі». И был поздоровлен слуга в ту же годину. Коли Єсус прийшов у дом Петра, убачив утешку його, яка лежала у гаражці. І он докранувся до її руки, і гаражка покинула її. І вона устала і прислужувала їй. Коли ж надійшов вечір, приходили до його многих опантаних, а він словом виганяв духов і оздоровив усіх хворих, как збулося сказане пророком Ісаїєм: «І он узяв на себе нашу хворобу». Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Єсус, почувши это, здивився. В Євангелії досить рідко зустрічаються такі моменти, які описують, що Єсус чимось там здивляється. Напевно, наогул Єсус тяжко може чимось здивити. Але сьогодні ось якраз такий унікальний момент, коли Єсус здивився. І здивився двом речам. По-перше, здивляє його віра сотника, язичника, який, здавалося, рос в таким очародите веры у много разных богов. И он рос в очародите, развивавший культ разных фальшивых богов. Поведаем, что римляне, сотник — это был римский жовнір, офіцер. У римляне, коли здобували черговий народ, якби брали у свой пантеон новых богов, новых народов. И чергове Господненька, якое сотник познав у Палестині, оккупировавши черговий народ, здавалося, мешкатель Бог, яка разниця. Тим не менше, сьогодні Єсус стикається з боку сотника з такою вірою, якої навіть не може знайти в Ізраїлі. І ось другая причина здивлення Єсуса, що Ізраїль – сини святла, як вони називають евангелісти, сини володарства пророчства. Что яны, які возрастали, что Бог целыми стагоддзями формировал, одночасно с Богом будовалися столько стагоддзів, коли приходит Сын Божий, то многие з них не устане розглядячи їм справного Бога. І ще може, коли Бог об'явився у постаті аньола якого-небудь, чи у постаті некої сили неведомої могутної, може ще повірити. А то, что Иисус пришел, а не то, что Бог пришел в постати человека, это был скандал. Як можно поверить в такое? И вот, может, как раз для язычника, сотника и ведал, что это молчимо, что можно, например, человека, императора назвать Богом. Такие грешные, слабые люди, недостойные. А с другого боку, можем иметь такую позицию претенциозности, что я же католик, я же христианин, ты Боже обязан сравнить, что это выздоровление от моих близких, там еще что-то. И вот поміж двумя крайностями, поміж почуттям тотальной негодности и поміж и претенциозностью до Бога, нигде отбывается суд, нигде пощадить. Вот в этом сотнику как раз была добрая такая часть. Він ведав, що він
не мае права спадзявацца на гэты суд, таму што ён язычнік. А гэты настаўнік габрэйскі, ён робіць суд у першую чаргу сярод Ізраіля. Ён чужы на гэтай зямлі, чужы ў гэтай сітуацыі, не мае права разлічваць і патрабаваць ад яго толькі моцы ад таго, што ён прадстаўнік улады. Ён гаворыць: я не варты, каб ты нават у дом мой прыйшоў. Я не маю такіх прэтэнзій, што ты павінен мне зрабіць гэта, таму што я прадстаўнік улады. Гаворыць: скажы толькі слова, і твоя ўлада падзейнічае. І вось у гэтым сотніку спалучаецца з аднаго боку свядомасць таго, што няма чым заплаціць за гэты дар, няма чым змусіць Бога таксама надаваннем гэтага дара, зманіпулировать ім нечым. А з другого боку, вельмі пакорная такая надзея, што Божа, ты можаш гэта зрабіць. Я думаю, што вось у нашых зносінах вельмі патрэбна, каб мы знайшлі гэтую прыгожую, поўную пакоры сярэдзіну. Каб мы не качалі правоў перад Богом сваім, што Божа, ты абавязаны там нешта мне даць, выканаць мае нейкія капрызы. А з другого боку, ты ж можаш, Божа, ты ж не цяжка. І ты мяне любіш напэўна. І таму сёння вельмі важна таксама, каб мы яшчэ раз пераглядзелі, якія нашыя зносіны з Богом. І што у нашай жыццёвай пазіцыі можа Езус здзівіць. Нашае бязвер'е ці нашая вера? Што ў Езусе нас, што Езус здзіўляе нас сёння, чаму мы ў табе? Ці ты сапраўды прыходзіш з такім рэчу, што давай Езу, гані цуд? Ці прыходзіш і гаворыш: Езу, я не варты, але скажы толькі слова, і будзе аздоровлена моя душа. Праз заступніцтва Маці Божої, якая з вірою прийняла і заховала у серці Божє Слово, з довірою представимо Богу потреби Костьола і світу. Молимся за усіх визнавців Христа, щоб їх відданість Божої службі була прикладом віри для визнавців інших релігій. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, віра яких може похиснутися за тяжких випробуваннях, як з Божою допомогою вони витримали і заховали віру. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за дітей, які знаходяться на канікулах, як зустрічі з новими людьми наближені їх до Бога. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто покутує несправедливості, зневолення, щоб вони спознали Христове сутешення. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся з подякою Богу за 5 год біскупського посвячення біскупа Олександра. І дякуємо так само за 5 год святарського служення князя Дмитрія. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас тут собраних, как прозвучало святой мши, мы стали годными содержать хлеб Чапана в небе. Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Милосердный Боже, выслухай наши молитвы и учини, как про заступництво Наисвятейшей Панны Марии возрастали в Твоей любови. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Господи,
хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Прими, просим Тебя, Пане, эту офляру хвалы и умилостивления, и учини, как очищенные ее эмоции, мы могли отверовать Тебе щирую любовь наших сердцев. Раз Христа, Пана нашего. Амінь. Пан з нами, І з Духом Твоїм угору серця, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойче, усемагутны, вечны Божы, хоць Ты не маеш патрэбы ў нашым праслаўленні, аднак даеш нам дар Тваёй ласкі, каб мы складалі Табе падзяку. Нашы гімны хвалы нічога не дадаюць Тваёй велічы, але дапамагаюць праз Христа нашага Пана. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, святый, Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, dodał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага завету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещали смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Вспоминаючи смерть и из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как учив нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удоскональ его в любови разом с Папом нашим Франтишком, Біскупом нашим та шоплющим духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які послують надійну воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці вийшов з гэтага світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святыми апостолами и усими святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутный, у єдності
Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который идешь в небе, светится имя Твое, приди во будь воля в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводи нас в спокусу, а избавь нас от злого. просим Тебя, Пане, избав нас от всего злого. Дай ласкаво супокой в дни наши. Да поможи нам по милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху, и захованные от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и пристя Збавца нашего, Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мост и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи костела Твоего, и будь ласкав згодно з Твоєю волею одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёди буде з нами, И с Духом Твоим. і радайте ближньому знак супокою. Ранку Божий, який дариш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який дариш на себе світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який дариш на себе грехи світу, а дари нас спокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечерю Його. Пане, я не варю, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа. Очі усіх з надією глядять на Тебе, Пане, Ти даєш їм їжу в відповідний час.
Пане наш Боже, Ты умацовал нас наисвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Тебя, благодаря, якою мы часто Тебе складаем, была для нас задатком вечного славления. Раз Христа, Пана нашего, Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Твої Христа. Дякую